Кількість хворих на ГРВІ та грип у Первомайську перевищила епідпоріг, але медики кажуть, що ситуація контрольована і приводу для паніки немає. Та просять містян дотримуватися правил особистої гігієни, менше відвідувати масові заходи і в разі проявів захворювання звертатися до лікаря. Подробиці далі. Майже півтисячі первомайців нині хворіють на ГРВІ та грип. Такі дані були зареєстровані медиками протягом останнього тижня. Це вже вище визначеного для міста на 2019-2020 роки епідеміологічного порогу. Ми маємо на сьогоднішній день 486 випадків захворювань. Але я хочу сказати, що ситуація в Первомайську досить таки стабільна, тому що ми мали за минулі роки стабільно низькі показники епідемічного порогу, і наслідок цього для міста Первомайська цей епідемічний порог 310 випадків, він дещо занижений. Перевищення показників захворюваності медики констатували з початку епідсезону – з 1 жовтня. Практично щотижня чисельність хворих зростала, потім спостерігалося певне зниження і наразі знову підвищення. Та панікувати, кажуть лікарі, причин немає. Кількість відвідувань з приводу ГРВІ збільшилось. Не набагато, але збільшилось. Тобто воно поступово йде збільшення. Епідемії немає, але зростання є. Випадків грипу на даний момент небагато, вірусні інфекції. Наразі в медичних закладах міста введено масковий режим та обмежено відвідування пацієнтів стаціонарних відділень. Також медики рекомендують дотримуватися правил особистої гігієни, уникати контакту з хворими та не відвідувати масові заходи. Натомість при перших симптомах звертатися до лікарів. Самолікуванням займатися не рекомендують. Я не раджу цього робити, тому що перебіг може бути такий, що сьогодні ГРВІ, завтра пневмонія. Щоб уникнути ускладнень, треба обов'язково спілкуватися з лікарем. Спокійна ситуація і по місцевим школам. Наразі зафіксовано лише 13% дітей, які не відвідують школу. Тож приводу для карантинних заходів немає. Для того, щоб прийняти рішення про закриття школи на карантин, має бути захворівших діток біля 20%. На сьогоднішній день немає перевищення цього порогу, тому заклади освіти працюють в штатному режимі. В період підвищення захворюваності лікарі рекомендують бути обачними, вживати більше вітамінів і, головне, не панікувати. Наталія Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву».